Хмельницький центральний продовольчий ринок. Тут, як завжди, гамірно і людно. На носі новий рік, тож людей побільшало. Однак не покупців. Продавці бідкаються, попит впав, бо ціни зросли. Приміром, фабрична курка тушка нині коштує 39-40 гривень. А якщо бажаєте кілограм філе птиці, то вартість зростає на 20-25 гривень. На половину, виходить, скільки було 36 філе, стало 62. Да. Половину, в два рази. Менше стали брати, що раніше людина могла дозволити собі там 2-3 кілограма, а зараз кілограм і то напряжено. Нелюдно і біля прилавку з телятиною. Продавчиня каже, хоч товар свіжий, та ціна відлякує. 95. А? 95. А що так? Як було, так і є все, нічого не помінялося. Беруть люди? Ну так, потрошки. Взагалі, базарі є активний? Ні. Нема грошей людей, нема настрою. А от щодо вітчизняної стратегічно важливої свинини, то тут відбою від покупців немає. Так, принаймні, запевняє пані Раїса. Вже до обіду в неї розхапали увесь товар. Лишилося хіба що сало. Ми вже продали м'ясо, да. М'яско по 75 гривень. Ні, не виросли, бо дуже велике кількість м'яса. Я ж можу ціни вирости. Ще не багато. Було 70, стало 75. Далі за планом варена ковбаса для головної страви новорічного вечору – салату олів'є. Асортимент і ціновий діапазон продукту вражає. В середньому від 40 до 70 гривень за кілограм. Ціна твердих сирів в середньому виросла на 30%, 80 гривень за кілограм проти минулорічних 60. Продукція в два рази зросла. На кілька гривень здорожчала вартість городини. Морква – 12-13 гривень за кіло, цибуля – 10, картопля – 6, зелень – 5 гривень за пучок. Все беруть, люди готують, салати, хочуть бути здоровими, беруть м'ясо і салати готують. Вдвічі проти минулого року зросла вартість цитрусових. Мандарини нині по 28 гривень за кілограм. А ціна на мандарини виросла в порівнянні з минулим роком? Трошечки, небагато. Скільки? 10 гривень. 10 гривень? Звичайно. Тут була минулого року 18? 18. Найдорожчим новорічним смаколиком традиційно виявилася червона риба та ікра. Морська форель – аж 280 гривень за кілограм, а ікра – від 80 до 120 гривень за найменшу банку. Однак косюча ціна покупців не відлякує, запевняє продавчиня. Отака форель. У нас йде 2,7 кілограм до 3, виходить 280 гривень. Звісно, беруть ікру. Ікру, красну рибу беруть, як завжди, Новий рік у нас. Для пенсіонера Федора Олександровича, якого ми зустріли біля недешевого рибного прилавку, викласти 500 гривень за одну рибину – недоступна розкіш. Пенсіонер зізнається, навіть салат олів'є для нього не по кишені. Ми це, мабуть, щось з Венерії привезли, да? Бо де ж 400 гривень кілограм така риба, то де вона буде? Що на Новий рік будете їсти, варити? Що? Борщ. Своя картошка є, свій борак є. От, купив за 60 гривень робушка свинячий. І от це в мене буде, ще буде Новий рік. А от пані Світлана планує скупитися на славу. В новорічну ніч має нагодувати не тільки своїх домашніх, а й гостей. Зелень от тільки що купила, цибульки купила, коржів наполеоновських. Да. Що, ще сльодочки треба взяти, як звичайно. Як звичайно, в нас в сім'ї багато хлопців, то вони люблять, один любить олів'є, другий шубу, третій мімозу. От тих три салати я завжди і роблю. Підрахувавши усе, цьогорічний новорічний кошик хмельничанину обійдеться в середньому у 800-850 гривень. Для людей, що отримують мінімальну зарплату або пенсію, сума непідйомна. Тож у багатьох городян святковий стіл буде куди скромніший. Юлія Стафурова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.